Добрий день, з вами супермаркет «Насіння», і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії Lucky Seed. В даному випадку ми поговоримо про солодкий перець з назвою LS1119. Кількість насіння в упаковці, маса 1000, партія, дата пакування, схожість, сортова чистота, якість насіння відповідає DSTU. В даному випадку насіння оброблено Vitavax. З іншої сторони упаковки вказано застереження щодо використання насіння та інформація постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.